До нашої розмови долучається Олександр Ткаченко, міністр культури та інформаційної політики. Пане Олександре, добрий день, слава Україні! Героям слава, добрий день! Пане Олександре, і усіх з ним. І вас також назаєм. Пане Олександре, ми День вишиванки фактично з 2006 року, так чи інакше, ми святкуємо, але офіційно державного такого свята немає. От, на вашу думку, коли таке свято може бути затверджено на рівні держави офіційно, і чи є в цьому зараз потреба? Ви знаєте, у нас багато свят затверджено, в тому числі і професійних свят. Там День журналіста, День рибалки. Я думаю, що найголовнішою відповіддю на те, наскільки актуальне це свято, є те, скільки людей сьогодні на вулицях, принаймні Києва, те, що я бачив на власні очі, вийшло у вишиванках. Надзвичайно багато. Всі вони різноманітні. Не пам'ятаю, здається, понад 200 технік вишивки на так, вишиванках. Так, ця цифра звучала і в нашому ефірі сьогодні. Тому от я не знаю, яка у вас, у мене решетілівська, білим по білому. Ви знаєте, в мене сучасна інтерпретація. Це мене, скажімо так, мені в оренду дали на час ефіру, щоб гарно було в кадрі. Але мені подобається. Я вважаю, що осучаснення вишиванки – це так само важливо, якщо це популяризує нашу культуру. Ну, але це моя думка. Тим не менше, те, що офіційне чи неофіційне це свято, якщо багато людей його підтримують, ну, можна ініціювати, так мовити, затвердження офіційного свята, але тим не менше, це свято стало народним. І це найважливіший результат ініціативи багатьох громадян, громадських організацій, які це зробили багато років тому назад. Пане Олександре, тоді як щодо того, щоб вишиванка стала... потрапила до культурної спадщини ЮНЕСКО. З борщем в нас вийшло. Чи вийде з вишиванкою? Так само це, ну, по суті, наш генетичний код українців. У нас на черзі підготовка до розгляду кількох досьє. Серед них є і писанка, і вишиванка, власне, решетілівська вишиванка, білим по білому. Тому робота над цим триває, так само, як і над додатковими досьє щодо міст. Мова йде про культурний ландшафт стародавнього Чернігова. В принципі, ЮНЕСКО знають всі наші запити. Я думаю, що з огляду на оцей пункт, об'єкти, які знаходяться під загрозою, нам вдасться рухатися швидше. Це щодо Чернігова? І щодо вишиванки, і щодо писанки, і щодо інших об'єктів нематеріальної культурної спадщини, до яких належить власне вишиванка, і писанка, і інші об'єкти. Щодо об'єктів, які перебувають під загрозою, знаєте, тут зійду в іншу тему. Сьогодні ми також відзначаємо Міжнародний день музеїв, 18 травня. І от в контексті цього про наслідки російської агресії саме для музейників наших. Скільки було знищено, скільки зруйновано українських музеїв після початку повномасштабного вторгнення? Це, напевно, музейники – одні з тих, які найбільш постраждали чи болісно переживають цю агресію. Крім того, що ми маємо справу не тільки з найбільшим пограбуванням українських музеїв з часів Другої світової війни, маємо справу з найбільшою евакуацією українських музеїв, мається на увазі арт-об'єкти, об'єкти музейні, які були евакуйовані з зон конфлікту в більш безпечні місця. І над цим музейники продовжують працювати і зараз. На загал пошкоджено понад 1300 об'єктів культурної інфраструктури, серед них близько 300 музеїв. Але музеї живуть. От у мене переді мною дані, скільки виставок буде цими днями в музеях. Національний музей історії, Національний музей Шептицького у Львові, Львівська галерея Возницького, заповідник Галичів, заповідник Бережанок, Софія Київська, Кирилівська церква. Буде відкриття нового збудованого входу музею Пирогова 20-го числа. Тобто на сайті МКІПу ви можете подивитися величезну кількість акцій і експозицій. Завтра відкривається нова експозиція музею Другої світової війни. Тобто люди йдуть в музеї, в деяких об'єктах і заповідниках ми бачимо навіть збільшення кількості відвідувачів порівняно з довоєнним періодом. Це попри всі заходи безпеки, які вживають наші музеї та заповідники.
України. А чим ви пов'язуєте такі зростання інтересу до українських музеїв? По-перше, наші музейники працюють. Вони намагаються зробити більш атрактивними і заповідники, і музейні експозиції. На жаль, виставляти деякі об'єкти ми не можемо з огляду на безпеку. Це стимулює розвиток нових експозицій, нових лекцій, акцій, які відбуваються на територіях музеїв і заповідників. І, безперечно, люди хочуть доторкнутися до своєї спадщини, яка, напевно, найбільш яскраво представлена не тільки в театрах і в наших, так мовити, інших культурних подіях, але саме в музеях і заповідниках. Пане Олександре, дякую вам. Дякую за анонс. До речі, я від себе скажу, що чимало музеїв сьогодні, завтра роблять безплатний вхід, якраз для того, щоб українці ще активніше долучались. Але це вже шукайте кожен в своєму місті. Олександр Ткаченко, міністр культури та інформаційної політики.